Ну що ви там, обісрались, мабуть? Не сците, батько з вами. Хотілося б, щоб Валерій Федорович звернувся до нас із таким посланням, але наразі це, друзі, відео згенероване штучним інтелектом. Чи насправді була відставка Залужного, принаймні прийняте рішення, чи це чутки або навмисне запрограмована інформаційна хвиля? Або перевірити градус по палаті, або свідомо заради того, аби переховати якісь інші процеси. Про це ми говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, що сталося? Понеділок, 29 січня, низка ЗМІ та анонімних телеграм-каналів повідомляють із посиланням на власні джерела, що ймовірне звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного із посади. Повідомлялося, що президент Зеленський нібито підписав вже указ про відставку Валерія Федоровича. На тлі цієї інформації в Міністерстві оборони видали в соціальних мережах заяву. Вона звучала наступним чином: «Шановні журналісти, одразу відповідаємо – ні, це неправда». Однак у відомстві не поточнили, що саме є неправдою, а паралельно із інформацією про відставку Залужного, ви, напевно, бачили, з'являлася інформація про призначення головнокомандувачем нинішнього голови управління головного розвідки Кирила Буданова, а також звільнення із посади міністра оборони Рустема Умерова. Все це вкупі гуляло мережею, як різні версії того, що може статися, а що не може статися. Знову ж таки, із посиланням на анонімні джерела. Прес-секретар президента згодом, а це Сергій Нікіфоров, в коментарі «Українській правді» заявив, Зеленський не звільняв Залужного із посади головнокомандувача Збройних сил. Однак тепер з'явилися новини про те, що розмова про звільнення таки була. Ну і зізнаюсь вам, ми вчора хотіли оприлюднити інформацію, яку я отримала від генералів безпосередньо. Інформація була негативного характеру. Інформація була про те, що дійсно Валерій Федорович звільнений, ще немає указу, але розмова із таким рішенням була і вже передана із ланки високої на низькі ланки. Але ми мали дочекатися офіційного оприлюднення, тому що влада Зеленського, весь механізм призначень і звільнень спостерігався за останні кілька років тим, що були якісь розмови всередині на ставці або в кабінеті безпосередньо, потім це виносилося провладними телеграм-каналами як факт, потім Зеленський або його оточення передумувало. Ну, згадайте історію кілька разів, як призначали і звільняли Резнікова. Це теж була дуже схожа історія інформаційної хвилі, але повернемося до Залужного. Видання «Дзеркало тижні» з посиланням на власні джерела в Офісі президента і серед оточення президента говорять, що Зеленський 29 січня таки проводив зустріч із головнокомандувачем ЗСУ, на якій обговорював питання саме його відставки. Глава держави запропонував главкому написати рапорт на звільнення самостійно, що це, мовляв, його ініціатива, проте не запропонував іншої посади для генерала. Залужний на пропозицію піти у відставку заявив, що це право Верховного Головнокомандувача вирішувати, з ким йому працювати, зазначає видання. За даними «Дзеркала тижня», Залужний не писав рапорт про відставку і не має наміру робити це. Для зняття главкома із посади указом президента необхідне подання міністра оборони Рустема Умерова. Також відомо, що нічого суттєвого Залужному в обмін на те, що він піде, Офіс президента і Зеленський не зміг запропонувати. Мова йшла лише про статус помічника або радника. Джерела «Дзеркала тижня» підтверджують, що потенційна відставка Залужного, яку поки що не оформили президентським указом, є лише першою ланкою в ланцюжку кадрових змін в командуванні ЗСУ та політичному керівництві країни. Кілька журналістів, зокрема мій колега Роман Цимбалюк, повідомляли вчора, що замість Залужного планують поставити Буданова. Нагадаю, він нині голова розвідки. Але з огляду на мої джерела, знаю, що наразі розглядалося кілька кандидатур,
Це кандидатури, які працювали в силових структурах і які наближені до офісу президента. Ну, моє ставлення, по-перше, до Залужного, ви знаєте. Я вважаю, що левову частку відвоюваних територій за цей час ми би не змогли відвоювати і в тому статусі, в якому ми зараз перебуваємо, бути, якби Залужний не був главкомом. Ви можете мені написати в коментарях, що ви думаєте про це, але це суто моя суб'єктивна думка. ЗСУ і грамотне керівництво Збройними силами Валерієм Залужним – це, напевно, те, за що я на початку призначення Залужного хвалила Зеленського, що, мовляв, він прийняв таке кадрове рішення мати персону із характером, яка би не була підлабузником, але була би професіоналом. Це дійсно професіонал і людина, яка має безумовний, безапеляційний авторитет у війська. Це дуже важливо. І з точки зору мотивації в тому числі. Ви можете собі уявити, що зараз буде, коли прийде на цю посаду людина, яка не має ні досвіду, ні освіти, ні розуміння всієї ситуації в цілому, на фронті, детально. Це дуже важко. В цей період війни так точно. Повернемося до Залужного, але Володимир Зеленський і його оточення мають одну таку велику ваду. Скоріше за все, це влада Зеленського, яка розповсюдилася на всіх. Це вада несприйняття критики і несприйняття інакодумства. Але Зеленський має розуміти, що політично і військово керувати ситуацією в даних умовах – це абсолютно два різні світи. Якщо ви читали статтю в The Economist, то я нагадаю вам, що в цій статті чимало було про правду, яку нам ніколи не розповідали з екрану телевізора і з уст президента, про глухий кут, в який зайшли ми у війні, про те, наскільки не вистачає нам людей, наскільки не вистачає нам зброї. І все це Залужний доволі структуровано пояснив у тому матеріалі. Що може зараз бути, якщо це рішення буде таке прийняте? Одразу скажу, що на даний момент, за моєю інформацією, хоча і рішення було озвучене, але воно не вступило в свою силу через те, що не був фізично написаний наказ. Можливо, за цю ніч або протягом цього дня ми дізнаємось, що рішення було змінене. Протягом цього часу Зеленський подумав, вони ще раз переговорили з Залужним. Але ви розумієте, що будь-які конфлікти тактичні і стратегічні між людьми, які приймають такі важливі рішення для великої країни у війні, це все одно конфлікт, який має або розродитися спільним планом дій, або далі існувати в підвішеному стані, який час від часу буде ставити питання про відставку Залужного через недовольство ним Зеленським. Яке може бути недовольство? Це тільки одне – непідпорядковування якимось ідеям, тактичним або стратегічним, а знову ж таки з політичним підтекстом, який може пропонувати Зеленський. Ви маєте розуміти, що це єдина причина, яка на даний момент, на мою думку, з огляду на мої джерела, є у стосунках конфліктної, у стосунках між президентом і головнокомандуючим. Мій колега і друг Юрій Бутусов на сторінці у Фейсбуці, на мою думку, дуже точно пояснив, чому не варто президенту на даному етапі робити ці ротації. За його словами, не можна ставити головнокомандувачем армії людину, яка ніколи в житті не командувала навіть взводом. Він має на увазі Кирила Буданова. Як керівник, Буданов має солідний досвід, тільки на посаді командира групи спецназу – все. Миттєвий кар'єрний ліфт не дає людині розуміння, як працює система та як будується взаємодія на різних рівнях. Загально військові операції, якими керував Кирило Буданов на острові Зміїний та в Енергодарі, були на рідкість бездарно сплановані та проведені. І масштабувати цей стиль управління на всю діючу армію категорично неприпустимо. Так вважає Юрій Бутусов. До речі, буквально 19 грудня на прес-конференції Зеленський вже коментував, чи дійсно між ними Залужним є конфлікт, чи збирається він Залужного звільняти. Пам'ятаєте цю історію? То я вам нагадаю, відповідь була традиційно розмита, стосунки, мовляв, робочі, але в нього є багато питань до Залужного. Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має
відповідати за результат на полі бою як головком. Разом з генштабом є багато там питань. Це складне питання, наступ. Щось було, чогось не було. Щось дійшло, чогось не вистачає. А може і не буде його. Я не розвиваю будь-які особистості. Держава Україна не про особисте. Ну і для того, щоб всю історію якби до кінця закільцювати, я вам нагадаю, що реакція Зеленського була і на інтерв'ю Залужного в The Economist. Фрагментарно я вам сьогодні говорила, в чому суть була цього інтерв'ю. Залужний в тому інтерв'ю наголосив, що ми перейшли до позиційної війни. Це тривала війна, яка несе величезні ризики для Збройних сил України і держави. А для Росії, навпаки, дає можливість підготуватися та наростити військову міць. Ця стаття явно не сподобалася владі, але, на мою думку, дуже протверезіла тоді суспільство. Перед війною, буквально за рік, це був вересень 21-го року, я записувала інтерв'ю із Валерієм Федоровичем. Тоді я запитала, чи комфортно йому бути головнокомандувачем при Володимирі Зеленському. Відповідь була так, комфортно. І стосунки із президентом Зеленським описував він дуже-дуже позитивно. Тож хотілося б, аби представники влади схаменулися і не наробили дурниць в такий доленосний і дуже важкий для країни час. Вам комфортно бути головнокомандувачем Збройних сил України при Верховному головнокомандувачі Володимиру Зеленському? Мабуть, да. Я би сказав, що не мабуть, а справді да. Чому? Тому що це людина, по-перше, молода, це людина прогресивних взглядів, поглядів, вірніше. Це людина, ну, скажімо так, мабуть, мого кола. Ну, ми чудово розуміємося з ними. Мені дуже приємно з ним спілкуватися. Хоча він досить, я би сказав, такий жорсткуватий і досить вимогливий. Да, да. Він мені комфортно. Я скажу, що навіть інколи мені буває досить незручно в деяких ситуаціях себе почувати разом з ним, тому що я відчуваю себе дещо винуватим. Тобто вже такі відносини не то, що я боюсь його, а це от справжні відносини двох нормальних людей, коли я боюся його підвести. Угу. Оце саме головне. Зараз чимало підрозділів, славетних підрозділів, про які ви знаєте, назад повертаються після перепочинку на передову, зокрема під Авдіївку. І повертатися туди, розуміючи, що хаос зараз відбувається у військовому найвищому командуванні, якщо Зеленський звільнить Залужного, це буде точно не на руку нам. І чому ні Кирило Буданов, ні хтось іще із команди Зеленського наразі, на даному етапі, не може замінити главкома, сподіваюсь, що сьогодні вам стало зрозуміло. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо цього ви. Україна на даний момент не є державою, в якій не так важливо, хто буде главкомом. В нашій країні на даний момент важливо, хто буде главкомом. По-перше, ми у війні. По-друге, ще система так не відбудована, аби посада не залежала від особистості. У нас залежить від особистості успішність і ефективність посади. Думаю, ви тут зі мною згодні. Друзі, слава Україні, слава ЗСУ. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. І в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати ЕТР. Це PayPal, це Buy Me Coffee, це Patreon і банка. Наша команда працює щодня. Щодня, аби ви знали правду. Дякую за довіру. Слава Україні! До зустрічі завтра!